Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про бодіпозитив і здоров'я в цілому. В нашій студії сімейна дієтологиня Ксенія Фощій. Ксенія Фощій – сімейна дієтологиня. Закінчила Черкаський національний університет за спеціальністю «Валеолог-реабілітолог». Європейський інститут дієтології. Фахівчиня в області дитячої, естетичної, медичної та спортивної дієтології. Ведуча семінарів з дитячого харчування, антиейджингу, основ здоров'я, викладачка курсів навчання дієтологів. Заміжня, виховує трьох дітей. Улюблена страва – десерт тірамісу. Хобі – музика та спорт. Ксенія, вітаю вас в нашій студії. Вітаю, Тетяна. Тож, нещодавно у англійському журналі розповіли про 11 жінок і їх розуміння слова «здоровий». Так? І в результаті ті глянець звинуватили в пропаганді ожиріння під час пандемії. Хоча насправді ці 11 історій жінок, вони про те, що вони займаються спортом кожна, ведуть здоровий спосіб життя, але вони кожна по собі є різними. І ви, як спеціалістка в плані от саме збереження здоров'я, як взагалі прокоментуєте ось цю ситуацію, чому всі накинулися на цей журнал, і взагалі, що є добре для здоров'я, а що ні? Насправді, дуже актуальне зараз питання. Цю статтю читала історію цих жінок, і дійсно, журнал дуже так обережно подав інформацію, яку можна трактувати неоднозначно. Тобто, з одного боку, жінки успішні, вони займаються спортом, займаються собою, але в них є особливості в тілі, скажімо так. З іншого боку, журнал дав можливість цією статтею читачам додумати скрізь призму свого досвіду, скрізь призму свого світогляду, чи це добре, чи погано, але навів на те, що це може бути непогано, не зазначивши, що все ж таки треба спочатку розібратися з питаннями, чи дійсно людина розуміє, які потреби у організму, які норми є фізіологічні, здоров'я. Не ті, що хтось там придумав із спеціалістів, а ті, що закладені природою, по суті, для людини. І об'єктивно визначити для себе, чи я харчуюсь відповідно цим нормам, чи я достатньо сплю, чи я достатньо займаюся фізичною активністю. Накинулись на журнал тому, що він дав простір людині казати, що класно, є бодіпозитив, є жінки-приклади, які, не маючи тих довершених параметрів 90-60-90, можуть насолоджуватись життям, і це суспільством якось навіть вітається. І в цьому криється такий нюанс, що людина може пропустити той момент, де дійсно треба розуміти, чи я дбаю про себе, чи не дбаю. Тобто побачити проблему от саме в той момент, коли вона з'являється, так, чи вона існує, так і не прикриватися. Розуміти. От давайте, до речі, маніпуляції з одної сторони, з боку модної індустрії, з іншої сторони, от, наприклад, бодіпозитив, так, це соціальна течія, зазначимо, яка вчить позитивному ставленню до свого тіла і, в принципі, його прийняттю, так? І взагалі, от давайте подивимось зараз на невеличкий слайд-шоу і от прокоментуємо, от саме бодіпозитив, він буває негативний, чи в усякому випадку він є таким, так би мовити, позитивною течією? От чи де цей кордон, коли треба вже замислюватися, або спокійно, так би мовити, продовжувати жити, насолоджуватися життям? Давайте подивимось. Давайте подивимось. І, в принципі, продовжуємо, мабуть, за бодіпозитив. Тобто, от бодіпозитив, давайте дивитись, так? От дійсно різні жінки, і де цей кордон? Насправді, жінки і чоловіки, до речі, так, не будемо відрізняти. І чоловіки, звичайно, це стосується всіх, і дітей, до речі, тому що зараз є питання надмірної ваги у дітей, багато батьків не усвідомлюють, що це може бути проблемою великою. Ми можемо звернутися до Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ми можемо звернутися до Американської асоціації серця, які
І багато дуже асоціацій, ще медичних, таких досить серйозних, відомих, говорять про те, що деякі параметри тіла, якщо ми говоримо про параметри надмірної ваги, можуть слугувати високим ризиком виникнення тих чи інших захворювань. Наприклад, серцево-судинні захворювання і смертність через них у світі на першому місці. І саме надмірна вага асоціюється в першу чергу з ризиком цих захворювань. Метаболічний синдром, діабет другого типу, онкозахворювання, захворювання опорно-рухового апарату. Якщо людина поцікавиться, а де та здорова межа між нормальною фізіологією тіла і вже надмірною вагою, якщо ми говоримо тільки про вагу. Та ж сама Всесвітня організація з охорони здоров'я, вона каже про те, що вирахуйте індекс маси тіла. Якщо він вище 25, саме цей показник, то це вже надмірна вага, якщо вище 30, це вже ожиріння. По великому рахунку, вже те, що вище 25, якраз і асоціюється з тими ризиками, які я назвала. Тому, якщо ми говоримо про прийняття свого тіла, звичайно, це дуже важливо, тому що це стосується не тільки ваги, це стосується зовнішнього вигляду, шкіри, наскільки людина сприймає процес старіння, тому що зараз той же самий глянець, він, ну, скажімо, вводить в такі депресивні стани жінок, особливо коли це вже там 35 плюс років, коли вони дивляться на гарну шкіру моделі, на їхні очі, які світяться, і вони думають, а що зі мною не так, а чому я такою не можу бути? Виникають комплекси. Хоча насправді дуже прикрашені ті моделі на глянці, наприклад, які світяться, так би мовити. Мало, більш того, вони так. Звісно, фотошоп, звісно, гарний макіяж, це все з'ясовує. Ви дуже маєте рацію, тому що ті ж самі моделі плюс сайз, тому що зараз у світі все більше користуються попитом моделі, які мають, ну, скажімо так, апетитні форми. І у них є теж певні обмеження щодо того, як має виглядати шкіра їх обличчя. Тобто вони мають про неї піклуватися за допомогою косметологів, десь може включатися хірургія. Звичайно, є фотошоп. Тобто жінка, яка має ці параметри, вона в житті не виглядає так, як на глянці. А поза екраном, да, з іншого боку екрану, жінка, яка має схожі параметри і не має той самий відсоток енергії, ту саму шкіру, яка світиться, вона думає, що вона якась не така, що з нею щось не так. Тому виходить такий дуже серйозний обман, про який мало хто знає. Так, але от останнім часом, так як ви пишете навіть в Фейсбуці, невидимий око вірус актуалізував питання здоров'я мільярдів людей. Всі саме подумали через пандемію COVID-19 про те, що треба займатися своїм здоров'ям, треба підвищувати імунітет. І, ну, от взагалі, як, так би мовити, йти далі, і от де цей кордон, так? На що звертати увагу, на ту шкіру, там, до чого прагнути, так би мовити? Ну, насправді питання серйозне, тому що треба прагнути до балансу. З одного боку, вже доведено, що ті люди, які мають надмірну вагу, які вживають багато тих же самих простих вуглеводнів, мають відповідно низький статус по нутрицептичному наповненню, і у них не вистачає дефіцит у них вітамінів, мінералів, амінокислот, правильних жирів, вони знаходяться в групі ризику по COVID. З іншого боку, ту ж саму імунну систему надзвичайно знижує наша надмірна, скажімо так, активність нервової системи, коли ми дуже багато переймаємось, переживаємо. І виходить так, що людина може бути утиснена в таких рамках. З одного боку, їй хочеться виглядати гарно, з іншого боку, вона може стресувати з цього приводу, і вона має розуміти, де та межа. Знову таки, дивитись по параметрам, ті, що я вище перерахувала, які дає Всесвітня організація охорони здоров'я. Обов'язково робити чекап організму, дивитися,
по профілю ліпідному, по аналізам глюкози, інсулін, щоб адекватно відслідковувати стан свого організму. Тому що, як показує практика, практично всі люди, які мають надмірну вагу, вони мають дисбаланс у цих показниках, які апріорі ведуть людину до підвищення ризиків по серцево-судинних, по зниженню імунної системи, ковід і так далі, і так далі. Наприклад, коли так повернемося до бодіпозитиву, наприклад, і про історії тих жінок, яких описали в англійському глянці, тож, що, наприклад, робити, коли звичайний здоровий спосіб життя не дає, наприклад, результатів там якихось таких, щоб змінювалася статура, наприклад, в нормалізації ваги, наприклад, здоров'я організму. Що робити в такому випадку? По-перше, треба для себе зрозуміти, що таке норма для мене. Знову-таки, дослідити співвідношення своїх параметрів, дослідити свій, проаналізувати раціон, спосіб життя. Якщо об'єктивно людина розуміє, що вона знаходиться в стані гіподинамії, в неї недостатня кількість руху, і теж їй треба знайти інформацію, поцікавитись, а скільки достатньо для середньостатистичної людини. Тому що, знову-таки, маркетинг пропагує, наприклад, займатися спортом тричі на тиждень, вам цього достатньо. Але для людини рух – це так само необхідно і істотно щодня, як і їжа, як і сон, як і дихання. Тобто ми не можемо їсти або спати тільки тричі на тиждень. Тому людина має об'єктивно оцінити, чи достатньо руху, чи тільки там заради галочки я бігаю до спортзалу тричі на тиждень. А що в мене в тарілці? Чи я піддаюся під ті ж самі маркетингові такі уловки, хитрощі, чи дійсно в мене раціон різноманітний і той, що приносить мені здоров'я. А що в мене зі стрес-фактором? Тому що стреси, насправді, ту ж саму гормональну систему приводять в дисбаланс, а саме у багатьох зараз на фоні дисбалансу в гормональній системі виникають оці коливання. Якщо людина об'єктивно проаналізує всі ці фактори і собі чесно відповість, а чи виконую я всі ці умови для того, щоб бути здоровим. Якщо так, то тоді бажано розбиратися, що з генетикою. Це вже дуже край рідкі випадки, коли всі ці вище перераховані фактори не спрацьовують. Зазвичай спрацьовують, тому що організм наш тільки і чекає, щоб йому дали ці ресурси, а далі він сам все робить, як треба, йому не потрібні якісь там надлишки чи, наприклад, дефіцити. Наприклад, якщо звернутися до вашої практики, ви дуже багато маєте клієнтів або пацієнтів, як вірно сказати. І чи були такі люди, чоловіки чи жінки, які, в принципі, за вашими рекомендаціями створювали собі, так би мовити, здоровий спосіб життя, вже здорове харчування, все-все-все перелічене, і все ж таки не змогли, так би мовити, прийти в ту вагову норму, так, от як каже сайт охорони здоров'я, так, наприклад. І чи були такі випадки, наприклад? Такі випадки трапляються, я останнім часом все більше про це пишу, тому що наш психоемоційний стан грає дуже велику роль насправді в нашій вазі. Буває так, що людина не сприймає себе в своєму тілі, чи в оточуючому середовищі, чи навпаки має там багато якихось претензій, скажімо так, до оточення. І тоді тіло нарощує такий захисний коло із жирової маси. І тоді, якщо людина не вирішить ці психоемоційні свої питання, вона може сидіти на жорстких дієтах, вона може виснажувати себе спортом. Так, тіло по великому рахунку на невеликий період, на короткий період можна привести до тих жаданих параметрів. Але все одно тільки буквально буде трошечки послаблення, воно прийде в свої ті перші показники або стануть вони ще більшими. Тому психоемоційне в першу чергу. Тобто, якщо я бачу, що у людини є такі питання, вона про них говорить. Я рекомендую співпрацювати з психотерапевтом, наприклад, або самостійно шукати шлях, як їх вирішити. Тобто ви також в комплексі працюєте з психотерапевтами, так би мовити? Обов'язково, обов'язково. Виникають такі питання? Так. Так. А скажіть, будь ласка, от, наприклад, ми з вами, обговорюючи цей ефір, говорили про
права людини, так, і саме про те, що людині треба замислюватись над таким загальним імунітетом, над своїм також, щоб, наприклад, в часи пандемії не бути тією особою, через яку, так би мовити, зможе передаватись вірус, через те, що вона має, так би мовити, не має того здоров'я і належного імунітету. От що, як з цим? Ну, тут питання, знаєте, свідомості кожного із нас і розуміння, що захисна маска наразі це не є, скажімо, першочергова спосіб захистити себе, уберегти оточуючих. Тобто маска такого стройного тіла мається на увазі, так? Фізична маска. Так, так. І в цьому, так, в цьому сенсі також. Якщо ми говоримо про те, що в групі ризику по захворюванню і відповідно по розповсюдженню інфекції є люди, які мають там низький рівень вітаміну Д, мають питання з серцево-судинною системою, мають надмірну вагу, то треба, будучи свідомим громадянином, віддавати собі, ну, такий, чесно відповідати, а чи не маю я загрози для оточуючих. Тобто, знаючи про ці фактори, сказати собі, що так, я можу бути таким переносником, да, якщо так коректно сказати. Це ні в якій мірі не має призвести до того, що люди будуть ділитися там на різні групи, щоб була конфронтація. Ні в якому разі. Тому що різні бувають обставини. Дійсно, може бути так, що у людини за плечима, там рік тому був якийсь гострий стрес, трагедія трапилась, пішов великий збій у гормональній системі, набрала вагу, і вона наразі не може нічого з цим зробити, але старається. Звичайно, ми маємо бути одне до одного лояльними. Але якщо людина відверто, скажімо, не турбується про своє тіло, вона може там казати на інших, що от ти там становиш до мене загрозу, бо ти біля мене якось там не так кашлянув, а сама зі свого боку може ще більшу загрозу нести. Тут момент рівноваги, справедливості все-таки треба оцінювати. Толерантності теж, так, по відношенню один до одного. Так, з усіх боків. І тих, що проповідують здоровий спосіб життя, і ті, що, ну, на даний момент, скажімо так, не звертають на це уваги. От саме зараз, в час пандемії, мабуть, якісь ви такі важливі рекомендації даєте своїм клієнтам, своїм пацієнтам, да, от ще саме збереження здоров'я і взагалі про самопочуття і, так би мовити, щоб не дуже перейматись через всі ось ці ситуації, які з нами з усіма трапляються в часи COVID-19. Що говорите, що радите, от, мабуть? Насправді, перше, що я раджу, це не те, що їсти, що пити, коли спати, а те, щоб людина знаходила свій власний позитив, який буде її надихати. Ті моменти життя, які торкають, які приносять задоволення. Щоб людина розширювала свій горизонт мрій, свого світогляду. Тому що я дуже тісно пов'язана з психологією, і коли досліджувала питання страху, тому що останній рік багато хто живе в страху. Для того, щоб його нівелювати, компенсувати, нам потрібно вчитися розширювати горизонти, не зациклюватися на поганих новинах, не прогнозувати собі оточуючим, що все буде там погано, якось погано скінчиться. Навпаки, мати прив'язку до майбутнього по мріям. От я мрію через рік, наприклад, опинитись там-то і там-то, навчитись того-то і того-то, бути в такому-то статусі. І людина, яка має цю прив'язку в майбутньому, до позитивного, до того, що її торкає, їй набагато легше справлятися з цими ситуативними моментами, які є тут і зараз. Ну, а щодо рекомендацій практичних, це, звичайно, сон в першу чергу. Перші консультації, які я проводжу з клієнтом, якого бачу вперше, навіть не харчування, це сон. Тобто ви, як дієтологиня, одразу говорите навіть не про харчування. Так, тому що той же мелатонін, який, за який зараз треба дійсно поборотися, він починає вироблятися, вже готов вироблятися. О 9-й вечора, хто з нас лягає спати о 9-й вечора? Дуже мало людей. О 10-й, об 11-й. Якщо ми в ліжку, то ми в гаджетах. Якщо ми спимо адекватно, відповідно потребам організму, у нас знижуються ризики. І по ожирінню, до речі, ліполіз,
аналіз, той процес, який ми очікуємо, ну, багато хто очікує по скиданню ваги, залежить від сну на 30%. Якщо людина дотримується рекомендацій по харчуванню, по фізичній активності, але вона по півночі не спить, у неї в якийсь момент настане, ну, на професійному жаргоні плато, коли все робить, є ще куди опускатися, організм ні туди і не сюди. Імунна система дуже залежна, антиейджинг наш, тому сонце в першу чергу, вода, якісне структурне харчування, знову таки, щоб воно приносило задоволення, тому що коли ми їмо ту брокколі і кривимось, нам не смачно, ну, вона буде більше не на користь організму, і щодо дітей такі ж самі рекомендації даю. Обов'язково від усього в житті отримувати максимальне задоволення. От мені дуже сподобалась ваша фраза, що щастя і задоволення за підсумком – це лакмусовий папірець того, що все гаразд в організмі, так? Так, насправді так. Ви також говорите дуже багато про окно Овертона. Угу. От саме про ці процеси хочеться, щоб ви більш докладніше розповіли, наскільки от саме це теж важливо розуміти кожному з нас. Ну, насправді, в роботі прагну, щоб, ну, і це мене стосується, і оточуючих, з ким працюю, щоб ми вчилися конструктивно мислити, щоб ми чітко оцінювали, де нами маніпулюють, а де дійсно якісь відбуваються процеси, які нам потрібно прийняти, ось вони такі є. Три роки тому я вчилась на нейролінгвістичне програмування, і процеси маніпулювання, трансування, гіпнозу, ну, я з ними знайома дуже близько. І коли дивлюсь якісь там новини, ті ж самі журнали читаю, бачу якісь тенденції, які приводять людей по логіці врешті-решт до якоїсь мети, хтось там мету собі поставив, там, чи в політиці, чи в соціальній сфері. І люди на це дуже легко ведуться, тому що над ними працюють ті ж самі психологічні експерименти, практики, можливо. Тому що ми люди, ми піддаємося емоціям, ми піддаємося впливам. І якщо ми знаємо, знаєте, знати ворога в обличчі, якщо ми знаємо, що такий принцип, як вікно Овертона існує, як він розподіляється, нам тоді простіше зрозуміти, де нами зманіпулювали і де нас змусили вважати не дуже коректно, не дуже правильно, врешті-решт за правильно. Якщо дуже коротко, це вікно Овертона запровадив соціолог у 90-х роках, Овертон, Джозеф, здається його звати, і він розподілив, наприклад, якщо у кого стоїть задача якусь ідею, яка наразі не сприйнятна суспільством, як повна нісенітниця, якщо стоїть у когось задача в суспільство ввести цю ідею не просто, щоб суспільство погодилося чи насильно її ввести, а щоб дійсно вона дуже так логічно і м'яко впала у свідомість, коли пройде час і людина скаже, о, так це дійсно так і є, чого це я там 5 років тому вважав, що це не так. Має пройти декілька стадій. Спочатку людина не сприймає, потім і для неї створюються умови, коли вона починає... Вже замислюється, можливо, мої, так би мовити, стереотипні, можливо, вона спочатку дискутувати. Не стосовно цього починає, коли людина дискутує, вона вже задумується і це, скажімо так, вникає. Потім вона думає, що, а можливо, так і є. І на цих стадіях, на третій, на четвертій, дуже гарно працюють лідери думок або професіонали, які пишуть статті, дають інтерв'ю, що це дійсно так і є, ви, будь ласка, особливо, повірте. Якщо лідер думок і людина його поважає? Або так, її... так. І це вже четверта, п'ята, шоста стадія, і людина, в неї вже на підсвідомості є відношення до того, що це є нормою. Те ж саме зараз відбувається з бодіпозитивом, з якого ми починали. Про нього почали говорити в 60-х роках в Нью-Йорку були перші
скажімо так, збори, мітинги, вони дуже були невеличкі, коли починали говорити про бодіпозитив, про те, що людина не має підпадати під якісь там стандарти, що вона має бути особистістю, має приймати вона себе і суспільство її має приймати. На цій стадії суспільство взагалом дуже так різко реагувало на ці заяви, тому що на той момент те, що стосується здоров'я, чітко всі знали, що є такі-то параметри здорового тіла, і те, що виходить за норму, це вже не є здоровим, і людині потрібно з цим щось робити. Друга, третя стадія, якраз уже включалися дискусії, включалися соцмережі, лідери думок, потім зараз ми по великому рахунку знаходимося десь на п'ятій вже стадії, коли глянець публікує, що це є норма, є приклади успішних людей, є приклади людей, які підтримують цей рух, але обертають це під соусом «приймай себе, люби себе». Так, себе приймати і любити потрібно, але ж не забувати про своє здоров'я. Не забувати і розуміти, що тут я дійсно полінувався, там не захотів там те-те робити. Тобто нас зараз поступово дійсно приводять до того, щоб надмірна вага сприймалася як норма. В цьому зацікавлені, скажімо так, харчова промисловість, особливо та, яка продає нам, скажімо так, фастфуди, яка продає нам багато солодощів, тому що харчова промисловість в основному теперішня в всесвіті заробляє великі гроші на напівфабрикатах, на фастфудах, на солодощах. Їй вигідні ці тенденції і вкладається дуже багато ресурсів мабуть, так, в маркетинг і в проплачені такі публікації і тих же самих лідерів думок. Насправді. Хоча це інша сторона медалі, з однієї сторони. Якщо з однієї сторони подивимось, то це худорляві моделі, які ми бачили, і дуже багато дівчат страждало через те, що вони намагалися бути схожими на них. А зараз цей бодіпозитив, мабуть, завжди треба намагатися бути десь посередині, так, мабуть, і не прийматися ні плюсом якимось таким дуже великим або мінусом, так? Так. Я погоджуюся і підтримую. Має бути золота середина. І ми, до речі, от за останні 30 років ми якраз і стали свідками того, що була спочатку одна кардинальність, і до неї теж людей підвели. Тому що якщо подивитися роботи художників епохи Відродження, там же геть інші були, скажімо, параметри, да, так, краси. Звісно. І нас змусили вірити, що ті кожа та кістки, так, що це здорово, хоча скільки дівчат потім до анорексії прийшли, це теж є нездорово. А зараз нас перекошують в іншу сторону. Перекошують в тому сенсі, що людина, ви не партеся стосовно свого здоров'я, не старайтеся, там, не ставте ніякої мети, собі їжте, дивіться телевізор і буде вам щастя. Але щастя, мабуть, в гармонії. Щастя в гармонії, так. І в поєднанні здоров'я, здорового сприйняття життя, в здоровому харчуванні. Ну і з об'єктивізацією його, не тільки сприйняття, насправді. Так, дякую вам дуже. І я вам вдячна. Сьогодні дуже добре ми поговорили саме про бодіпозитив і взагалі про здоров'я в цілому. Дякую, Тетяна. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. До побачення.